З нами на прямому зв'язку знаходиться наш кореспондент Наталка Калінка. Вона перебуває на адміністративному пропускному пункті Чонгар. Наталка, вітаю. Розкажи, будь ласка, що наразі там відбувається? Акція по блокуванню пропускного пункту Чонгар розпочалася рівно о 12-й годині. Люди перекрили дорогу, зараз вони ходять по пішохідному переходу, тримаючи в руках кримсько-татарські прапори та українські. Найбільше мітингувальників приїхали на блокпост з Генічеського та Новоолексіївського районів. Приїхали стоять за свій Крим, за наших стариків. И мы будем стараться до последнего это сделать. Чтобы была правда, что Крым был крымско-татары Украины при составе Украины. Перекроем им вот этот фуры, там питание. Это все они отдают, кормят российскую армию. А наши крымские татары и наш народ не умрет. Мы, кто живой остался после депортации, а сейчас они и мы это переживем. У блокуванні також приймають участь представники правого сектору, батальйону «Айдар», батальйону «Херсонщина», самооборони. Если бы я не предполагал бы и не думал, что будет от этого будет полезно моему народу, и это поможет в какой-то степени вернуть быстрее Крым, меня бы здесь не было. Мое командование меня даже пошло навстречу и отпустило меня специально на эту акцию. Скоро у меня дембель. Надеюсь, что потом буду приезжать сюда на ротацию и буду с ребятами вместе и ночевать здесь. Это наша территория, это наша земля. И я не собираюсь ее кому-то отдавать. І я її не віддам. Я буду землю гризти, але я її не віддам. Перед пропускним пунктом облаштували своєрідні два блокпости. Один з них з цементних труб, власне, це найближчий до пропускного пункту пропуску Чонгар. Через нього фури не пропускають. Проїхати можуть тільки легкові авто. Власне, нещодавно трапився випадок, коли вантажівка хотіла проїхати, її не пропустили, запропонували або залишати машину край дороги, або повертатися назад. Один з водіїв все ж таки вирішив повернутися до Криму. Інший водій, якого затримали сам з Генічеська, його фура була пуста. Представники, які стоять на блокпосту, її перевірили, але все ж таки теж не захотіли його пропустити. Зараз його машина та він залишився край дороги. Куди мені? Хоч я стану, буду жити. Мені до Генічеська доїхати, я там живу. Я що, везу щось, чи ще по своїй волі щось. Та взагалі, що я, не домой доїхати. Учасники акції розділилися на 3 групи. Одна з них залишилася біля пропускного пункту Чонгар, 2 інші поїхали на пропускні пункти Каланчак та Чаплинка.